Всім привіт, сьогодні у нас ноутбучок Dell, а саме Dell Latitude 3540. В даному відео покажу, як зайти в BIOS і як установити операційну систему через USB-флешку. Так, нас має бути вже флешка в форматі або UEFI, або Legacy. Зараз покажу, в чому різниця. Включаємо ноутбучок. Заходимо зразу в BIOS, F2 жмемо. Очікуємо. І так. Бачимо настройки, бачимо, є такі два формати, Legacy Boot і UEFI Boot. Якщо якийсь формат виключений, може бути, наприклад, бачите, тут Boot List Option, або Legacy, або UEFI, тобто в форматі Legacy. Тобто флешка має бути розроблена в форматі Legacy. Якщо навпаки, то значить має стоїть UEFI, тобто то або так. Так, давайте вставляємо. Хай Legacy буде. У мене флешка ця зроблена в форматі Legacy. Вставляємо флешечку USB. Так, вставили. Давайте нажмемо вийти і зберегти. Нажимаємо на клавіші F12, це буде меню. Чекаємо. Так, єсть. Тут у нас вибираємо зразу загрузка з флешки, просто нажимаємо Enter. Це в мене зараз загружається моя флешка, тут на ній є 4 образи. Я на даному ноутбуці ставлю Windows 10, нажимаємо так. Далі вибираємо далі, установити. Далі вибираємо, це вже ваша зборка, там, яку ви скачали собі, таку і ставите. Далі. Згідний. Так, виборчна установка. Так, у нас тут чистий SSD-шник стоїть. Давайте розб'ємо його на 80, на 80 гігабайт і на 40. 40 для збереження інформації. Так, нажимаємо далі. Очікуємо, поки появиться перший відсоток, бо можливо виб'є якусь ошибочку. Все, пішов перший відсоток, тобто все має бути, як завжди, нормально, ніяких ошибочок, ніяких не вибиває, нічого, тобто установка пішла вся, все як має бути. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до побачення.